у власному житті він здобув і вибудував сам. Наполегливий і працьовитий, завзятий і цілеспрямований, талановитий, митець, педагог, викладач, керівник. Цікаво, скільки потрібно слів, щоб представитись незнайомим людям? 2. Сергій Кравчук. Хто хоче, той і може. Так каже цей чоловік, так він і живе. У нестримному, швидкому, навальному русі. Творча і відповідальна робота його не лякає, а навпаки, стимулює до успіху. Він намагається бути в гармонії зі всім світом, але в першу чергу із маленьким, вузьким, а насправді великим і найголовнішим в житті світом, який називається сім'я. А це дружина Оля, сини Миколка та Ромчик. Ну, перш за все, це, звичайно, основне – це сім'я. Основне, щоб вдома все було добре, щоб діти не хворіли. Дуже радісно бачити їх веселими. От. І завжди з роботи приходиш змучений, побачиш їх ніби і не ходив на роботу. Хоча робота, звичайно, тяжка, вона і фізична, і для голови досить складно. І для горла, тому що з дітьми весь час приходиться, як то кажуть, підвищувати, то понижувати голос. О, так і живемо помалесенько. Сергій каже, що танцювати хотів завжди. І 38 років тому, відколи народився, і тепер. Батьки-робітники, не маючи нічого спільного з мистецтвом, були переконані, що це просто захоплення сина. І таку несерйозну професію він не обере. Проте все ж вийшло так, як було задумано. Ще тоді малий Сергійко обрав бальний танець. Ледь виповнилось 7 років, почав займатись у гуртку Галини Соколової при міському палаці піонерів, згодом у Віктора Шугалова. А ще пізніше, за кілька років, в ансамблі бального танцю «Юність» при будинку культури. Ну, звичайно, в мене в житті «Юність» відіграла дуже велику роль, надзвичайно велику роль. Фактично 12 років протанцював я в цьому колективі. Були і за кордоном, були і по Україні, приймали участь в чемпіонатах, ну тоді так звані фестивалі. От. Ну, надзвичайно шалена робота. Я колись навіть підраховував, що приблизно десь порядка ми займалися щось там 2 роки, то у нас було щось 300 з чимось концертів, виступів. Я так підрахував, що виходить майже кожен день. Тобто настільки тоді то діло було поставлено і закручено. От. Це в культурі так, в принципі, у всіх. Тобто досвід колосальний, особливо на сцені. Молодий і перспективний Сергій Кравчук закінчив середню школу і продовжував танцювати в юності. Навчався у технічному училищі, бо перша спроба поступити до Луцького педагогічного інституту була невдалою. Проте згодом, за 2 роки, Сергій стає студентом вузу і на першому курсі факультету природничих наук створює колектив спортивного танцю. Не обминула хлопця і служба в армії. Потім знову навчання в інституті і творчі пошуки. Сергій вирішує реалізувати себе у мистецькій програмі «Молодіжна дискотека», яка була створена у Луцьку. І це йому якимось чином вдається, бо невеличкий колектив у складі 9 чоловік перемагає на багатьох конкурсах, мистецьких фестивалях в Україні.
Прізвище Кравчук уже звучало на телебаченні, радіо, про молодіжну дискотеку писали в газетах. На цьому ж він не зупинився, а далі продовжував свою роботу. Працював репетитором у будинку культури. У 1991 році дирекція міського палацу піонерів запропонувала Сергію Кравчуку стати одним з керівників ансамблю спортивного танцю «Ритм». А вже через 3 роки цей чоловік створює свій колектив – школу спортивного танцю «Троянда». Ідея взагалі виникнення цього колективу базувала саме на міжнародній системі навчання. Тобто в той час досить сильно почала діяти Міжнародна федерація спортивного танцю. І ми прийшли до висновку, до того, що треба зробити порядок в танцюванні дітей. Тобто в певному віці треба танцювати певні вправи, певні рухи. І так само це базувалося на виконанні програми. Тому, фактично, підійшовши до програми Міжнародної федерації, де вже були початківці, ювенали, юніори, молодь, дорослі, ми почали створювати школу спортивного танцю «Троянд». І вона практично повністю підходить під міжнародну програму. В чому позитив? Позитив в тому, що, допустимо, дуже багато наших дітей, котрі жили колись в Луцьку, вони переїхали жити, там, зокрема, в Білорусію, в Росію, в інші міста України, в Польщу. Вони фактично далі продовжують танцювати, тому що вони отримали дуже хорошу базу в нашому місті. Тепер же ансамбль спортивного танцю «Троянда» вітають у всіх куточках України і за її межами. Лауреат міжнародних фестивалів спортивного танцю «Севастопольський вальс», переможець конкурсу «Колектив року 2002», володар гран-прі Всеукраїнського фестивалю спортивного танцю «Волинь-2003», нагороджений Кубком Спілки громадських організацій спортивного танцю України як один з кращих колективів. Сергій Кравчук – президент Асоціації спортивного танцю у Волинській області, головний тренер і балетмейстер ансамблю, та його колеги – дружина Ольга і Оксана Керекеш – виховали не одне покоління призерів всеукраїнських та міжнародних змагань. Приємно зауважити, що наш вид спорту відзначається державними нагородами, спортивними розрядами, дипломами національного зразку, медалями, зокрема. І за ці 10 років в нашому колективі, зокрема, ми підготували досить велику армію спортсменів-розрядників. Це діти мають, ну вже вони зараз і не діти, пішли в життя, другий спортивний розряд, перший спортивний розряд, 6 кандидатів в майстри спорту, 2 майстри спорту. І про це свідчить, що не дивлячись на наш невеликий колектив по відносно України, здобутки в нас є досить хороші. Сергій не намагається підкорити місто чи країну в цілому своєю роботою. Але якщо моя творча енергія у щось виливається, то цей процес навіть важливіший кінцевого результату, каже чоловік і працює. Йому ніколи піддаватись поганому настрою, бо після занять він поспішає додому, побавитись із наймолодшим Ромчиком, поспілкуватись із старшим Миколкою і допомогти дружині. Домашніх хлопотів вистачає. Ну, зараз у нас основна тема – це вчити Рому вже говорити,
саме основне. Ми зараз говоримо, як собачка говорить, як кіця говорить, як коровка говорить, от Коля допомагає. Ну, дуже полюбляє Ромчик з нами за столом сидіти. От саме для нього краще. Ми сідаємо вечеряти, не дивлячись на те, що він вже повечеряв, він ще раз з задоволенням, тобто в кругу сім'ї любить поїсти. То, і то вимагає кулаком по столі, так гарно, молодець. От. Ну, а з Колею то інші проблеми. Зараз вчимося, стараємось трошки підтягувати школу. Так, Коля? Бо раніше тільки одні танці були в голові, от тільки танцювали, а зараз вже трошечки серйозніше стараємося віднестися до школи. Звичайно, без бабушки нашої ми б нікуди і нічого б ми не встигали. Тому що левова частина зараз на ній. Ромчик, то бабушка, то вони, як то кажуть, кращі друзі. Ми пішли на роботу, а бабушка з ним весь час, як то має клопоти, спати покладе, їсти йому дасть. От. І, в принципі, ми їй за це дуже вдячні. Вона нас розуміє, що ми такі шалено зайняті люди, йде нам на зустріч. З задоволенням. Людина повинна щохвилини знаходити свої плюси в тому, чим вона займається, каже Сергій Кравчук. І не дивно, що він уміє поєднувати турботу, любов, увагу з творчістю. Основна частина нашого життя з Сергієм проходить на роботі. І незалежно від того, що ми займаємося з ним однією професійною діяльністю, на роботі ми майже не бачимось. Але додому завжди повертаємось разом. І тут у нас є, як то кажуть, хвилинка, щоб поспілкуватися. Спілкуємось, радимось, дискутуємо. Можливо, навіть саме тут і зароджуються якісь цікаві ідеї. Автором яких, звичайно, є Сергій. Це для цього у нього є дар і хист від природи. Ну, але коли ми переступаємо вже поріг дому, тут уже захоплюють домашні проблеми. І не дивлячись на втому, на напружений робочий день, Сергій завжди знаходить час, щоб поспілкуватися з Миколою, можливо, допомогти йому щось з уроками. Також з Романом бавиться, вчаться вимовляти перші слова, робити перші кроки, взагалі старається всім приділити увагу. Я рахую, що жінка кар'єру собі може зробити сама, а от зустріти людину, чоловіка, який би був водночас і люблячим батьком, і хорошим чоловіком, слухняним, на мою думку, зятем, хорошим господарем. Це, я думаю, треба мати на це щастя. У Кравчуків надзвичайно цікаве, різноманітне і водночас напружене творче життя. Проте для відпочинку сім'я час знаходить. Відпочивати ми любимо, дуже, але завжди не вистачає часу, тому що робота. Фактично кожну суботу-неділю ми на змаганнях. Ось. Але найбільше то у нас Ромка любить відпочивати. Не дивлячись на те, що ми були 4 місяці, ми на Світязь поїхали. І гарно там відпочили 10 днів. Плавали на лодці. Це Рома. Рома. На такій. Да, на катамарані ми плавали. От. А Коля в цей час був у нас в таборі. Відпочивав в таборі і до нас приходив в гості. Ось. Ну, що ще хочеться сказати. На морі ми буваємо, в основному, звичайно, в сумісництві роботи і значить, відпочинку. Чому? Тому що це завжди які-небудь збори або заключний турнір. От, або то завжди Крим. То Євпаторія, Севастополь, може бути Ялта, може бути, от, де ми буваємо. Це проходять якісь змагання, і ми там, допустимо, лишаємося на декілька днів, не набагато, звичайно, і трошки відпочиваємо. Разом з нами відпочивають всі наші діти. Любимо ми, звичайно, ходити в театр. От минулому році багато були в театрі, але в цьому році ще не були, тому що ми ще маленькі. Весь час клопоти по будинку, рибалка, футбол – це обов'язково, це для кожного чоловіка святе. І жінка не має права, знаєте, вмішуватись в ці питання. Хоча я, звичайно, жартую, у нас на рахунок цього проблем немає.
треба, то треба, не треба, то не треба. Я навіть сам відмовляюся, ну, не йду на то, на футбол, так? Да? Ви оптиміст по натурі? Звичайно. Якби не було оптимізму, то я не знаю. Як то кажуть, як можна було би займатися без оптимізму дітей, от йдеш на роботу. Настрою немає абсолютно. Приходиш туди, а бачиш там ті діти і мусиш знаходити в собі сили, мусиш знаходити сили в дітях, тому що вони також часом змагання невдалі, там виступ якийсь. Мусиш знайти спільну мову для того, щоб та дитина заразилася, як то кажуть, знову почала займатися так досить відповідально і сильно. От. Так що оптимізм – це дуже велика річ. Дуже а велика. Мрія? Мрія є. А мрія є. От, мрія є така велика мрія, щоб наш Коля вже танцював, ну, по-дорослим, гарно танцював, був студентом якого-небудь закладу, допустимо, університету. От. Рома також, щоб танцював, щоб вже був у нас там, допустимо, якийсь хороший танцор, там ювенали, там, чи юніори вже такі нормальні. Ну і щоб був хороший наш колектив. Ми надалі тренували дітей, надалі працювали, як то кажуть, всією сім'єю на даний вид спорту. Скажем так, на наш колектив. Ото така мрія. І щоб всі були здорові і щасливі. Сергій каже, що уже давно відкрив для себе просту істину. Ніколи на час не жалійся, бо для того ти і народився, щоб зробити його кращим. І він щасливий, відчуває радість в творчості, бо змінюється все, а танець живе. І кожне нове покоління продовжує йому життя, щоразу даруючи нам красу і миттєві хвилини захоплення. Хочу сказати всім людям, батькам, дітям, що спортивний танець – це надзвичайно прекрасний вид мистецтва і спорту. І дуже переживаю я завжди за те, що в досить зрілому віці танцювальні пари йдуть з цього виду спорту. Доки діти малесенькі, доки вони маленькі, їх водять і бабусі, і дідусі. Ми бачимо в нашому палаці прекрасному стільки багато батьків. Як тільки дітки виросли, їм 12, 13, 14 років, ми руками не бачимо батьків. Тобто любіть своїх дітей. Не тільки тоді, коли вони малесенькі, а любіть їх тоді, коли вони і великі, і дорослі, і підуть в інститут, і підуть служити в армію. Я вас дуже, батьки, прошу.